Добрий день. В ефірі ви дивитесь черговий випуск подкасту УП «Оборонка», де ми говоримо про зброю і всі аспекти з цим пов'язані. Мене звати Роман Романюк. Напроти мене сидить незапрошений експерт Богдан Мирошниченко. Добрий день, так Роман сказав не запрошений експерт, тому що багато хто в коментарях приймає мене за запрошеного експерта. Я не вважаю себе експертом, я журналіст, такий саме як Роман. Якраз я та людина, яка розмовляє з експертами, директорами, міністерствами, для того, щоб розповідати вам про оборонну промисловість. Тому, будь ласка, експерт слово ругательне. Та, коли ви захочете написати якусь образу для Богдана в, в коментарях, то вибирайте слово не експерт, якесь інше, бо він ображається, коли його так називають. Та? Окей, сьогодні ми поговоримо про одну дуже важливу тему для української оборонки. Вона настільки ж важлива, наскільки і неоднозначна, Та? Тобто є. Такі дуже uh, ярі прихильники uh, цієї ідеї, і є такі ж самі спіною в рота uh, люди, які кричать, що не позволять, не можна ні в комусь случаї. І тому подібні речі. Але перед тим, як ви дізнаєтесь, що це за тема, ви поставите лайк цьому випуску, напишете якийсь добрий поки що коментар, а потім в кінці повернетеся, і напишете якийсь поганий коментар, або навпаки, ще краще, ніж uh, цей. І ми почнемо із нашої традиційної рубрики Я вражений. Рубрика Я вражений це історії про якісь цікаві, важливі, стратегічні, несподівані російські об'єкти, які були вражені українською зброєю, десь або далеко від фронту, або навпаки, вони цікаві тим, що вони дуже якісь унікальні там чи важливі. І щотижня, слава Богу, дякую Збройним силам вони продукують достатньо контенту для цієї рубрики. І сьогодні ми навіть маємо два таких об'єкти, які хотіли б включити. Чити в цю одну маленьку негумову рубрику. Перший об'єкт це. Е... Богом проклятий аеродром в Саваслейці, звідки злітають російські міги. І завдяки нашим знайомим із кількох структур цього тижня українські дрони, в тому числі дрони лютий. Ті відео, які я бачив, то на них були саме дрони лютий. Про лютий ми говорили в якомусь із попередніх подкастів. Може, десь отут вистрибне якась підказка. Якщо, а не, може вистрибне, не, вистрибне. якщо не вистрибне, то ви просто перейдіть на вкладочку нашого подкаста і подивіться, ми про нього дуже детально розповідали про цей дом, про його історію і тому подібні речі. Та? І от в цій Саваслейці, як мені казали, люди, які власне організовували цю операцію і пуляли туди цими дронами, та що та якби два цих міги, які от постійно всім псують життя і розпорядок денний, та начебто два було пошкоджено. Це мені здається достойно. Поваги і е, прямо е, рукопліскані. Та а про другий об'єкт, який не менш е, вражаючий, розкаже незапрошений експерт Богдан. Е, другий, ну це не зовсім об'єкт. Якби мова йде про те, що у так звані курські операції, чи як її правильно зараз ще називати, задіяно дуже багато української військової техніки. Ми це вже бачимо з цих фотографій, які публікуються з відео, з різних даних і від ворога, і наших. І ну, як на мене це дуже важливо, тому що ми використовуємо не тільки там західну бронетехніку, але іще і ще й нашу. Так, а, як мені розповідали, що на початку о, дуже активно використовувались і. Ударні дрони. Я не пам'ятаю, ми не записували ще про них подкаст. Я думаю, що ми колись не Я про них писав запишемо. статтю, але подкаст ми не писали Ще я думаю, запишемо такі великі там ударні ці октокоптери і ці на шести, значить, цих гвинтах. Так, ну, це ворог дуже любить так перебільшувати. Дуже часто те, що він бачить навколо там про нас, але перше враження гелікоптера впівдроном сталося саме там. Тому так, це важливо. Там. Тому теж е, рубрика Я вражений е, е, дякує виконавцям і, е, скажімо так, продюсерам на місці, які забезпечують нас цим контентом. Так? ото переходимо до е, основної нашої теми. Ця тема е, звучить так. Е, сьогодні ми будемо говорити про експорт зброї з України. Точніше про його відсутність. Чому ми взагалі про це говоримо? Тому що зараз держави фактично не вистачає грошей для того, щоб законтрактувати всі потужності українських підприємств, наявні. Тобто сьогодні держава ну, у 24 році витратить 6 мільярдів доларів на закупівлю саме української зброї. Це дуже багато. Тобто, минулого року ринок ВПК це було. Там називали цифру 3 мільярди до великого вторгнення. Це були сотні мільйонів доларів. Зараз це 6 мільярдів, це багато, але це значно менше ніж заявляється, можуть наші оборони компанії. Як говорить містер Техпром, мова йде про те, що ми можемо виробити зброю на 20 мільярдів доларів. Ця цифра 20 мільярдів доларів, ну, що до неї можна сперечатись, тому що вона отримана таким шляхом, що опитують самих виробників. Звісно, що серед виробників є так звані сказочники. Так? Але насправді цей розрив між бюджетом та спроможностями виробників він помітний на всіх рівнях. От Я постійно спілкуюсь там з директорами компанії, і всі говорять одне і те саме. Навіть... Говорив з асоціацією однієї технологічної сили України, вони провели на наше прохання опитування серед 35 виробників, і у них запитали: наскільки завантажені ваші потужності, і там щось 40% виробників відповіли, що більше половина потужностей у них простої. Ну і так само за піввідронами, там Михайло Федоров каже, що Україна може виробити 2 мільйони. Зеленський каже, що законтрактоване поки що 1 мільйон, буде більше, але все ж таки я не думаю, що нам вистачить грошей, щоб виробити там 2 мільйони або більше, які ми можемо. Зробити. І тут виникає питання, де шукати гроші. В принципі, я думаю, що держава вичерпала всі можливі джерела додаткові для закупівлі зброї. Міністер техпром та інші оборонні відомства дістали аж до місцевих бюджетів, як ми пам'ятаємо, військове ПДФО, так зване, зараз витрачають на закупівлю дронів, на будівництво верстатів. В принципі, далі немає куди. Тобто... Підвищувати податки, ну ми підвищимо податки, ми візьмемо додаткові внутрішні позики. Але ці гроші беруться для того, щоб фінансувати вже ті зобов'язання, які взяли на себе Міноборони. Тобто це для того, щоб, грубо кажучи, закрити дірки. А щоб знайти щось фундаментально, якусь нову кількість грошей, ну, ми, ми це поки що не можемо зробити. Це намагається зробити міста Тихпром, Міноборони. Наші дипломати зараз є така програма Збурері. Дуже хороша ініціатива, вони. Суть в тому, що це така дипломатична спецоперація. Вони з усіма нашими партнерами на всіх можливих зустрічах, форумах, нагадують, що давайте нам гроші для того, щоб ми купували українську зброю для України. І багато країн вже нам допомагають у цьому. Це Данія, Канада, Нідерланди. Я думаю, що в перспективі Сполучені Штати будуть це робити. Але мова йде. Поки що про сотні мільйонів доларів. Якщо буде точніше, 675 мільйонів вже наколядували. Це дуже багато насправді, якщо всі ці гроші дійсно підуть на контрактування виробників. Але цього замало для того, щоб завантажити потужності та задовольнити амбіції наших технологічних компаній. Ну і тому... тут проблема цього проекту з Бурєрі в тому, що він ну, дуже короткостроковий. Тому що е, західні компанії, чиї уряди зараз фінансують закупівлю в Україні української техніки в українських компаній, вони ну, там це пройде один рік, може два. І вони відчують, що е, якби їхні уряди вирощують їм же конкурентів в Україні. І я думаю, що ну, зараз, слава Богу, цей процес іде, і гроші надходять в українські компанії. Можуть за них виробляти якісь гроші, тобто там два е, сценарії, або просто е, заходять цільові гроші і вони йдуть на якийсь завод ну, на виробництво нової техніки, або є такі історії, коли е, ну, уряди деяких країн кажуть, покажіть нам ваші контракти, які у вас вже підписані, і ми просто якісь із них профінансуємо. Так, тобто це не йде про щось фундаментально нове, та, про та, якісь та. нові великі контракти. І багато компаній українських, які вже спроможні виробляти більше, які вже. Скажімо так, от знаєте, є м, потенційно конкурентна українська зброя, наприклад, Богдана. Ну, тобто, якщо зараз Богдана вийде на світовий ринок, я не думаю, що вона користуватиметься якимось великим успіхом, але потім в перспективі, а, але потім в перспективі вона може. Стати су конкурентною, а є у нас компанії, які вже суперконкурентні на світовому ринку. Це виробники там безпілотників, ребів, можливо, зв'язку. І вони, скажімо, так, вже впираються в певну стелю розвитку. Тобто, якщо компанія складна, технологічна їй з часом для того, щоб піти далі, потрібні інші умови: доступ на більш широкий ринок. Більше грошей потрібно інвестувати в R&D для того, щоб ще краще покращувати ну, власне продукт. І ми зараз бачимо таку ситуацію, що великі технологічні компанії вони просто йдуть з України. Це тільки за це літо. Було два таких публічних випадки: це компанія DeViro, дрони лелека легендарні, компанія Скайтон. До цього ще був Укрспецсистемс. Теж вони публічно говорили, що вони в Польщу дається перенесли своє виробництво. І якби. Вони публічно говорять про те, що це треба для безпеки, ну там немає ракетних обстрілів, очевидно. Але якби, ці юрисдикції, в які вони йдуть, вони дають багато інших преференцій, як, наприклад, відкрити експорт. Це лише один з факторів, але це фактор дуже важливий, тому що от в рамках того опитування, яке я згадав виробників асоціації. У Виявилося, що 85% виробників задумуються про те, щоб перенести виробництво за кордон. Звісно, е, від задумуються до перенести там треба пройти як певний шлях, так але це вже певний маркер. І е, у них запитали у цих компаній, що вас змушує задумуватись про переїзд, чому ви не можете тут залишитись? І от серед причин, які змушують їх задумуватись, першим називали закритий експорт, другий ракетні обстріли. І третій, недостатнє державне фінансування, ну тобто незавантаженість потужностей. І я думаю, що це має бути тим фактором, який має змушувати дискутувати, принаймні на цю тему, в якому форматі ми можемо все ж таки задовольнити потреби цих компаній, щоб ми їх зрештою не втратили. Ну, врешті, виходить, що і перша, і третя, то есть, по суті про гроші. Там так, про те, так. що типу українських грошей не вистачає, а захід, ну, зовнішні залучити неможливо. Та я навіть скажу так, що навіть друге це теж про гроші, тому що компанія, коли отримує гроші, вона може забезпечити собі релокацію, вона може забезпечити собі м, диверсифіковане там певне виробництво. Тобто навіть безпеку компанія може сама про себе потурбуватись, якщо дати їй можливість заробляти будь-яким способом. Якби у нас було 20 мільярдів бюджет на закупівлю озброєнь, то я думаю, проблеми такої не було б, і дискусії такої не було б, виходячи з. Стоїть диспозиції сил, скажімо так, та, що е, нові е, гроші до нас заходять от, е, через ці зброєрі і інші програми, це якби все тимчасові проекти, да? тобто не можна на якийсь час перекритися. А компанії, які от, е, в Україні виробляють цю продукцію, вже поступово е, релокуються за кордон. Да? Тобто там виробники, скажімо, всяких. Артилерійських снарядів, всяких такої продукції, яка в Україні традиційно не була представлена на високому рівні, та вони запускають свої виробництва і передають потім державі ці снаряди. Але дуже багато цих виробництв запускаються з нуля, але не в Україні. Та а в е, європейських країнах, щоб мати одразу типу вихід і на європейський ринок, і на наш. Та? Тобто, якщо ми хочемо, щоб наш ринок, наша оборонка е, не замкнулася сама в собі, і не е, цей шанс, який вона отримала після ну, цього такого буста першого е, там, другого року війни, коли в неї влили якісь гроші, вона почала рухатися, і там сотні компаній почали е, е, займатися виробництвом безпілотних систем різного типу. Там і от всі кинули, всім казали, йдіть в дрони, йдіть в дрони, в Дрони всі прийшли в дрони, запустили виробництво, і тепер сидять і чекають, е, хоч якихось контрактів, щоб їх законтрактували. Та, я знаю, наприклад, е, там одну компанію-виробника, яка виробляє впівішки, і от, е, теж називають росіяни Баба Бабаєгата, оці великі е, коптери. От і вони кажуть, що ну блін, ну або ви нас законтрактуйте. От ми ви ви сказали наростити виробництво. Ми поставили, ну купили обладнання, наняли людей, поставили лінії виробничі. І нічого. Тобто, нам обіцяли, що куплять там стільки-то дронів, потім обіцяли, що там більшу суму, ми розкочегарили виробництво, а врешті, ніхто нічого не купує. Ну, типу, або ви дайте нам контракти, або принаймні дайте нам можливість ну, на цих виробничих потужностях робити щось, щоб ми могли продавати на захід і принаймні перекриватися цим по грошах, ну, щоб вернути інвестиції. Це да, я чув, що компанії оборонні вони постійно отримують ці листи від Міноборони, міністр тих Скільки ви можете виробити, а да. скажіть, скільки ви можете виробити, і вони постійно дражнять цими листами і ці компанії, щось там рахують так на рік я можу виробити там тисячу роботів, наприклад, наземних. Так, як швидко ви а... можете наростити виробництво до такої, то цих, да, так? да. А чому ви про це питаєте? Та я просто спитав, а, да. контрактувати ми вас не будемо на таку суму. Ну звісно, що це не вина міноборони, грошей об'єктивно. Ну просто немає. Ну за великим рахунком, все таки багато в чому вина міноборони, тому що я писав багато текстів, і колеги писали багато текстів, і от зараз там ми в Минулому випуску, чи позаминулому випуску, про про артилерію говорили теж. Про історії, коли е, величезні суми грошей зливаються виробникам або постачальникам, і потім ми не отримуємо ні е, зброї, ні в багатьох випадках не можемо назад повернути гроші, якщо вони виведені кордон. якщо принаймні це українське виробництво і там на українські заводи заводять гроші, то їх принаймні потім повертають, тобто ми втрачаємо тільки час. А в багатьох випадках і, і гроші теж. Та? Тобто, це і це пряма відповідальність якраз Міноборони і його цих е, е, закупівельних е, компаній. Так, і от коли компанія. Не там недоотримує замовлення, галузь, очевидно, наша ну, перегріта інвестиціями, переінвестована. І коли компанія намагається якось продати щось за кордон, вона надсилає листа там, до ДСЕК, Державна служба експортного контролю, і вона зазвичай, з вероятністю 99%, отримає відповідь, що заборонена у зв'язку із забезпеченням національних інтересів. Ну, взагалі, оця норма, е, вона не забороняти експорт під час воєнного стану вона ніде не прописана. Тобто це. Е, в ручному режимі робить десек, і в цьому був сенс дуже великий на початку вторгнення, тому що багато техніки робилось для. Світових замовників, і було дуже важливо втримати цю техніку всередині країни. І для цього там закрили кордон для військової техніки, і все, все, все пішло на війну. Це мало сенсу у 22-му році, у 23-му році вже всі почали щось підозрювати, що щось якось тіснувато стає. У 24-му році всі вже почали про це говорити відкрито і дуже гучно. Причому цікаво, що росіяни експорт не закривали. Тобто вони завантажили свої заводи, які у них є обороні пріоритетно. Вони дуже скоротили свій експорт, він у них був там просто шалений, але вони, вони його скоротили, але вони його не закрили. Тобто зараз досі їхні компанії продовжують виконувати контракти старі, вже укладені, там отримувати мільярди доларів. Вони укладають нові на сотні мільйонів доларів, і вже так виходить, що російський ОПК, з яким ми намагаємось... Змагатись технологічно, він не позбавлений радощів та преференцій експорту на світовий ринок і отримання додаткового фінансування. Причому, що особливо образливо, вони займають ті ніші, які могли би займати і ми. От зараз з'явилось там з появою там, півдронів бойових, з'явилася ніша там, на реб, умовно. І вони вже експортують свій реп, які випробували проти нас, України там Південно-Східної Азії. І цей ринок, в принципі, ми могли би теж освоювати. Ну, Там у них проблема в тому, що насправді їхня оборонка не вигрібає той наплив грошей, який до неї прийшов, тому що росіяни залили, ну, своїми оборонними контрактами всю свою оборонку. І от дням буквально десь минулого тижня чи позаминулого тижня була я трохи цікавлюся цим теж. У них було підняття облікової ставки їхнього центробанку та до 18%. від 18 це типу прям дуже багато прям жесть типу, Це означає, що кредити ти не береш взагалі? Ще 2% там і ну економіка просто замороться вони кажуть ми типу ну ми зараз на півроку там вводимо 18%, подивимося типу ми можемо спробувати ще підняти типу до 20%, але є ризик що тоді економіка типу, заморозить. і там ж головна проблема в тому що всі оборонні відомства ну всі виробництва Закредитовані, по-перше, тобто в них плюс до витрат по цьому, а по-друге, вони не можуть брати нові кредити на. Ну, на запуск нових продуктів, тому що ну, в них рентабельність не перекриває відсотки по кредитах тоді. Та? І це насправді дуже хорошо. Спасіба. Насправді це просто почали працювати санкції аж тепер. Західні та, дотянулися, і вони там забивають. І друга обмеженість цього їхнього виробництва, тобто дві речі: типу, технологічна. Вони не можуть наростити виробництво, тому що в них просто немає там верстатів, технологій всього іншого. Тобто вони щось в Китаї купують якісь верстати, щось складають. Але для того щоб зробити якісний ривок і ну вкратно збільшити якесь виробництво і освоїти ті величезні гроші, які зайшли, вони не мають технологічної можливості знову ж таки, дякуючи санкціям. І друга штука, що в них не вистачає просто людей. Так, кадри вони, з там них заводи працюють там в, в 3-4 зміни, тому що погані ну застарілі технології, вони не можуть замістити їх новими технологіями, щоб збільшити продуктивність. І вони ну йдуть екстенсивним шляхом, тобто вони просто збільшують час роботи, тобто збільшують кількість змін, набирають, набирають людей. І от зараз, в цей момент, вже типу вони вперлися в стелю, тобто них лютейший кадровий голос, голод і в оборонці, в тому числі, і от лютейший, от, ну, вся оборонка працює на межі своїх можливостей, як, як, як українські атомні станції. Знає, що, далі вже просто немає куди розвиватися, вони вперлися в целю, і цього об'єму всього, що вони виробляють, все одно, типу, не вистачає, щоб вести ну, війну такої інтенсивності, яку вони затіяли. Тому це, типу, станом на зараз плюс-мінус, ну, тобто підтримувати. В тому стані війну, яка зараз є, їм потенційно вистачає, ну, закуповуючи там, корейські, іранські додаткові там, системи, ракети і е снаряди. Та? Але от щоб для якісного ривка, слава Богу, їхня економіка оборона не готова. Дуже показовий приклад: просто вони залучають студентів або навіть вихідців там, з Африки для того, щоб збирали шахеди. Ну, залучають, це ти так дуже по-демократичному кажеш. та? вони там в, в такому в директивному е директивний характер носить їхнє це залучення, та тобто сказали йти збирати, е вони йдуть збирають. Ну все одно, якби обмеженість технологічна, вона нікуди не дава. Це при тому, що експорт у них збережний. Натомість у нас навпаки, тобто, виробництва стоять недозавантажені, і в е нас немає внутрішніх грошей, щоб їх завантажити. Та? тобто нас е Кардинально інша проблема. В них система повністю залита грошима і просто не справляється з ними. А в нас система стоїть в проголодь, і е, е, є, в принципі, велике міс... ну, велике джерело надходжень, яке могло б залити цю систему. Це якраз е, цей експорт. Але, Але до речі, його... ще цікава ситуація з кадрами. Е, З'явилася в оборонній галузі, якби є дефіцит кваліфікованих кадрів, він завжди є, ну якби під час війни. Але як мені казали деякі виробники, що. Через те, що розпочалась масова мобілізація, багато людей, робітників, там якихось інженерних спеціальностей або там для які можуть працювати на заводі, вони шукають бронь. І оскільки оборонний завод може там надати їм цю бронь, наскільки він може це зробити в рамках там нашої системи, тому що зараз цим залишаються проблеми, вони шукають цю бронь і вони йдуть на оборонні заводи. Тобто оборонні заводи наші ще мають можливість такий простір для, для розширення свого штату, тому це ще. Якби тут питання в тому, як ми облаштуємо цю систему експорту, тому що там є свої аргументи за і є свої аргументи проти. І аргументи проти, вони є такі не дуже би, розумні, а є прям такі, до яких би я дослухався. От можемо, до речі, розглянути за і проти. Давай. І, би, ну, от тільки одну ремарку скажу про цю історію з бронюванням, що днями теж бачився з зробниками одного такого дуже відомого нашого засобу, і вони кажуть: типу, що блін, зараз таке. Ну, з мобілізацією, каже, ми, типу, прям молимося на цю мобілізацію. Тому що до нас поприходили такі спіци, Ну, каже, наші діди сидять, на них дивляться отак. Типу, і розуміють, що ну типу на ту зарплату, яку ми їм платимо, вони ніколи в житті сюди не прийшли. Але вони кажуть, так, ми тут у вас будем, типу, там, на 40% завантажені, але ми все одно зробимо більше, ніж всі ваші діди разом. Тобто ми тут чотирьох сядемо, зробимо, типу те, що діди будуть робити півроку. Ми, типу, за два тижні зробимо, а потім, типу, у нас буде два тижні на те, щоб працювати на іншій роботі. Типу, окей, окей, все, поїхали. Ну, якби головний аргумент за це очевидно, це. Доходи, тобто Україна зможе продавати е, ту зброю, скажімо так, ту ненароджену зброю, яка е, могла би потенційно бути для якихось там світових постачальників. Звісно, що це відбудеться не одразу. Там має пройти певний цикл, поки там всі один з одним познайомляться, поки там почнуть працювати дипломати, військові аташе, е, якісь перемовники на високому рівні, е, поки вони зможуть прийти. До яку якихось домовленостей там політичних. Я думаю, багато в чому там, поки будуть оголошені тендери, ми зайдемо на ці тендери і вони дійдуть до кінця. Ну це пройде доволі багато часу, але е, це вже треба починати робити зараз, якщо ми хочемо на цьому заробляти. От. Але згодом, уже там чи через рік, а може навіть раніше, Україна зможе якби, отримувати гроші, і ті гроші, які отримують додатково оборонні компанії, вони ж будуть платити з них податки. І от ці податки, вони всі йдуть на оборону. Тобто ці гроші підуть на зарплати військовим і на закупівлю іншої техніки е, додаткової. Тобто, виходить такий парадокс. Ну, тобто ми маємо продавати більше техніки, щоб купувати більше техніки. От і ну, тут головне питання: чи, на, наскільки конкурентно здатною, в принципі, є Україна зараз на світовому ринку? Що вона може запропонувати, якби? Що вона може запропонувати? Це хороше запитання. Що ми можемо експортувати станом на зараз, із цього? Ну, я думаю, що. Ракети ніколи не відкриється експорт, тому що нашого виробництва потужностей там не вистачає взагалі, щоб перекривати власні цей там дефіциту грошей в ракетних програмах, начебто як немає. Тобто це пріоритетна задача, і вона, в принципі, там питання швидше з тим, що стабільно росіяни дуже точно, дуже в правильні дні, коли там або зібралася партія готової продукції на відвантаження, або привезли якусь там систему, яку випробовують і розробляють, тільки привезли в цех. Прильот. Тобто, очевидно, що там а, розвідка росіян стосовно от ракетної програми працює, ну прям, ну, так, як книжка пише, скажімо так. Да? Тобто, Я думаю, що м, ракетні програми вона працюватиме і на експорт, навряд чи в якомусь по артилерії, мінометам, я думаю, теж, ну, тому що це завантажені виробництва, якби вони працюють в зараз на фронті. страшний суто. дефіцит всього. Да? Тобто, о... ну, от, крім хіба що, я думаю, Богдан. Да, тому що, в принципі, якщо привідкрити цей, то я думаю, там я знаю, що перед війною на, на початку вторгнення, да, скажімо так, були там розмови із Саудитами із іншими іншими країнами Затоки про і хтось там з Африки, здається, теж був. Ну, і компанії, які, ну, компанії, країни, які були готові типу, фінансувати і купувати Богдану, тому що вона там. Відчутно дешевша за плюс-мінус аналоги, і в принципі розрозкочегарне ну, виробництво. Тобто можна, в принципі, за якийсь короткий термін отримати працюючі перевірені на фронті в умовах війни, типу установки, які. Типу, у гарної якості нормально стріляють. Ну там може не найбільш технологічні вироби в світі, але в принципі можна купити. Та? Там ж головна проблема в тому, що не можна купити, бо нема. Mm -hmm. а, от і, і поляки законтрактували в, в корейців в, ці їхні САУ, самохідні, як він називається, К. Кай циферка якась -кай -кай там як будь-яка корейська зброя? Так, та, та. І вони там щось, я не знаю, якісь сотню штук законтрактували. І в них там контракт розписаний так, що вони там впродовж наступних я не пам'ятаю, десяти років будуть отримувати шматочками ці партії, і потрошки вони будуть до них приїжджати. Та? От і вклинитись відповідно на це виробництво своїм там контрактом на 10 одиниць. Ти вже не можеш, тому що в них, очевидно, пріоритет розписаний на інші ці. Та? Тому я думаю, що в принципі, в принципі, Богдану, ми могли б експортувати і. На всіх виставках а, зараз, які там з... в Парижі от була, в... теж десь в... в Дубаї була, я знаю, ці оборонні виставки. Там їх скрізь. Ну, люди, які вони вигляють, сюди кажуть, показують і там. Кажуть, так, вони що, вже... типу, що там так. до них постійно приходять, питають, коли вже можна буде купити і коли там будуть ці. А... Можемо продавати дрони? О, дрони, мені здається, дрони що, що тобто це в першу чергу. Доверні, типу... так, ударні? А... Тут навіть знаєш, ці дрони вони не так ну, типу, самі по собі цікаві, та як те, що це дає можливість створити абсолютно новий ринок. Для тих країн, які раніше не були основними якимись або великими гравцями на ринку озброєнь, та якісь невеликі країни бідні, які ніколи там особливо ну, не мали ресурсів для того, щоб закуповувати для себе обладнання. Я коли тоді писав текст про цю бойгу, то розробники кажуть, от ми зараз розуміємо от пул країн невеличких, в яких маленькі, ну, оборонні бюджети. Але ми розуміємо, що наша продукція, тобто, якщо поставити її в лінійку, типу е великі ударні дрони плюс ефпівіхи різної дальності, да, різного розміру, ми розуміємо, що в принципі, якщо купити там певний набір ну, лінійку цієї цієї продукції, то за ціною там 10 танків ти можеш закрити ну по суті, якщо навчити правильно екіпажі і поставити правильно ці. Зробити е, мережу по кордону, то невелика країна дронами може в принципі захиститися е, по периметру набагато ефективніше і вне, ну, нанести противнику набагато більше ураження, ніж купивши 10 танків чи 3 літака. До речі, про те, як е, країни глобального півдня можуть швидко освоїти дрони, ми бачили в Африці, я думаю. Коли були ці стички з, Ваг... з Вагнером. Ну, Там, no. там зразу експорт і післягарантійний супровід, та? коли типу, зразу приїжджають спіци і разом До речі, разом саме з от навчання операторів це велика, якби, конкурентна перевага українських виробників, тому що ну, такі дрони FPV, як у нас, я думаю, що можуть зібрати на Заході. Я думаю, дуже легко. Питання в тому, що вони будуть дорожчими, скоріш за все. По-друге, їхні виробники ще не мають такого досвіду, щоб правильно навчити операторів. Вони ще не знають всіх нюансів, які можуть чекати їхню продукцію на фронті. І от є така таке поняття, як нальот по годинам. Типу, і якщо там у продукту багато там, тисячі, десятки тисяч годин нальоту, то це означає, що продукція випробована, що компанія вже зробила висновки, і цей нальот це. В принципі, наша велика перевага, і я чому говорю про навчання? Тому що операторів готують не тільки там якісь спеціалізовані центри, а ще й самі виробники дуже часто, і вони дуже дуже в цьому шарять. Так, тобто, і самі дрони це експортний продукт. І навчання це теж експортний продукт, так Це високі. окремо навіть. Тобто, ми можемо ну є компетенція для того, щоб організовувати там навчальні центри, навіть в країни, де ми не постачаємо самі дрони, чисту експертизу з використання, та плюс дрони ж і літаючі, і водні дрони. Тобто країни острівні, які е, не мають свого флоту, але які е, хочуть е, ну, забезпечити безпеку свого периметру морського. Тобто для них такі така продукція, як там українські магури чи сі-бейбі. Ну, це прям е, річ. Ну, ти за ціною одного корабля можеш купити достатню кількість дронів для того, щоб відбити там, висадку ну, великої десантно десантної операції там, з кількома кораблями, десантними і тому подібним речами. Е, Є ще така штука, як радіоелектронна боротьба. Якби, я на початку сказав, що війна в Україні вона, е, створила нові ніші. Е, Ну, створила попит на нові види продукції. І цей мобільний реп, який ми робимо, і не тільки мобільний реп, і звичайний реп, ми навчились протидіяти от, як би, таким викликам, які, з якими ми зіштовхуємося. Тобто це дрони, це дрони там, типу такі Deep Strike, це FPV-дрони, і ми можемо теж це запропонувати країнам, при тому, що, оскільки. от, Сам по собі дрон FPV-дрон, це таке дешеве рішення. Його можуть використовувати не тільки там якісь маленькі країни, але й терористи, наприклад. От і ті, кому треба боротися з терористами, якби вони, вони можуть бути зацікавлені в купівлі такого товару. Сьогодні дивився інтерв'ю на мілітарному зробнику. Ком, радіостанції, Хіміра є у нас такий, і багато хто називає стартапами, але я знаю, що оборонні компанії не дуже люблять, коли їх називають стартапи, тому що ну, де ви бачили, щоб там стартап на постійній основі десятріччями забезпечував армію. Вони вже так, я, я думаю, що хочуть називатись такою повноцінною оборонною компанією. І компанія має великі амбіції для того, щоб вийти на експорт, якби там їхній з ким ми там говорили їхній там представник говорив, що якщо вони почнуть контактувати з країнами НАТО, замовниками серед НАТО, вони не тільки там можуть заробити грошей і для держави, і для себе, вони ще й можуть переймати досвід, як би. Тобто переймати стандарти цих країн. І ті потреби, та потреба, яку висловлюють країни НАТО, там де армія очевидно там. Багато в чому більш розвинені, ніж наша, вони можуть це досвід адаптувати і для виробництва продукції для нашої армії. Якби це так, це такий неочевидний фактор, але він теж важливий, щоб українська оборонна промисловість вона починала перелаштовуватись на все те хороше, що пропонують стандарти НАТО. Ну так, там питання в тому, що от, по більшості цих видів продуктів, які ми назвали, якби стандартів НАТО немає, бо в них ну, на озброєнні, по суті, там стоять зовсім ну, великі там, розвідувальні дрони. Та? Типу там, цього американського Eagle і тому подібне. Ні, ну це ж інший сегмент ринку взагалі. Да. Да. А от, ну, І впівіхи, і ці малі ну, великі виходять ударні коптери, і крила розвідувальні, і ну, в принципі, це все таке ноу-хау, яке от зараз в, в цій війні з'явилося і, і розвивається. Я не знаю, чи є якісь стандарти НАТО. Ні, де... ну по зв'язку точно є, а от по таким новим нішам, дійсно, ми вже можемо задавати стандарт по так, суті. Так, тобто, це досвід, який треба буде вивчати. Ну, тобто з одного боку, от я тоді теж коли писав цей текст про дрони, говорив ну з людьми, кажу, скільки коштує ваша компанія станом на зараз? От ви там цей каже, поняття не маю, того що ну очевидно немає е, можливості якось порахувати її в ринкових е, параметрах, тому що немає, ну, є один замовник який, ну там з яким працює там, по суті, по собівартості, ну, трохи там якийсь навар у компанії є. От і і складно, тип, немає конкуренції замовників. Відповідно, немає, ну не можна зрозуміти, скільки насправді коштує цей виріб. Тому що коли в тебе один замовник. То ну як би складно сказати, немає попиту, е, конкуренції попиту, відповідно, ти не можеш визначити ринкову ціну. Не товару. можна навіть знайти інвестора, який умовно купить у тебе там 10%, щоб ти міг приблизно там порахувати ринкову вартість своєї компанії. А от е, теж один з аргументів, як за відкриття експерту – це те, що з'явиться доступ на більш широкий ринок і з'явиться інтерес з боку інвесторів, які там не тільки хочуть вкладати в оборонну промисловість, тому що там вони якісь патріоти, да? а які хочуть заробляти на цьому гроші. І це це додаткові гроші це пришвидшить в принципі розвиток цих компаній, це пришвидшить там R&D, розробку нових технологій. А в нашому випадку це дуже круто, тому що знову ж таки держава потім буде купувати от цей продукт, який розроблений за гроші, які зароблені десь на заході. І це дуже важливо, тому що ну, ми ж все ж таки у нас технологічна війна зараз, технологічні перегони з росіянами, і нам потрібно якось десь шукати ресурси для того, щоб у цій технологічній війні бути там на три голови. Вище так. Так. так, і от до тою розмови, Він каже, що ну, от якщо припустити, там що умовно ми зараз продаємо таку от кількість дронів, то в принципі масштабувати виробництво ми можемо. Ну, типу там разів в три умовно за рік. Якщо ми таку кількість дронів продамо а, на зовнішній ринок а, за ціною звичайних аграрних дронів. Тобто, а в нас типу, ну очевидно що ця продукція набагато складніша, тому що вона е випробована в бойових умовах, вона адаптована під бойові умови. Вона е ну там зроблено кожен, е кожна партія має наступну якусь ітерацію покращень, щоб усунути недоліки попередніх партій. Тобто, ну щоб пройти цей шлях без е інтенсивних бойових дій, в яких зараз ця продукція випробовується. Тобто, умовно, якщо на захоті якась компанія зараз сяде, почне робити цей самий продукт, то в неї підуть ну, там, роки для того. Просто щоб дійти до того, що можуть бути проблеми от в цьому місці, в цьому місці, в цьому місці, тому що інтенсивне застосування буде типу, ну, там, в сотні тисячі разів менше. Він каже, Почекай, якщо типу, продати цю кількість дронів, яку ми зараз теоретично можемо зараз виробити за ціною звичайних агродронів, ну, типу, то наша компанія вже коштує типу, ну, типу, мільярд доларів. Це якщо за такою ціною, а якщо вийти на ринок реально і почнеться конкуренція цін, і почнеться ну, ріст е, ціни самого виробу через те, що велика кількість запитів, ну то це типу одразу е, мультиплікує е, вартість і продукції відповідно оборот компанії, відповідно вартість компанії. Тому і таких компаній в Україні вже ну кілька штук точно є. Та? І вони зараз тут законсервовані, тобто вони не можуть рости. Нормально, тому що замкнені в, в рамках от українського оборонного замовника реально не ну не вигрібає е, викуповувати всю цю штуку, і е, вони не можуть забезпечувати часом стабільний розвиток через те, що в них не вистачає ресурсів. Та? Тобто, якщо вони почнуть подавати на захід е, умовно цю, ну там навіть без боєкомплекту, просто самі, е, самі апарати, то відповідно е, буде набагато більший потік грошей і набагато легше буде процес адаптації, оптимізації і. І удосконалення той ж самої техніки. Так, ну компанії, які зараз як я сказав на початку, які йдуть з України, які хочуть піти з України, це ж не означає, що вони там не патріоти, або що ще просто як працює технологічний бізнес? Ну щоб розвиватись далі, потрібні умови. Умови це ну, не, не тільки про відкритий експорт, якби це і про відкрите кредитування, пільгове, доступне, там, фінансування, це і про стабільне державне замовлення, це і про безпеку і таке інше. І, ну, просто, е, і, і взагалі, от, переїзд за кордон, переведення там, штату за кордон це дуже такий процес неприємний, важкий, стресовий. Я думаю, що багато наших виробників вони ще не готові до цього і вони ще чекають, дивляться, подивляться, що буде робити влада далі. Я Чув такі історії, що, типу, один з великих виробників, там, в ній дуже важлива техніка, я не можу просто сказати, точно, що хотів переїхати на захід, це техніка, скажімо так, зі світовим ім'ям. І його там вже, вже десь на рівні влади переконували, що зачекайте, поки не треба. Почекайте, да. Ми, ми, ще, ми ще працюємо над тим, щоб створити вам ці умови. І хотів ще додати до того, що ти сказав, що е, про бойовий досвід, який отримує українська техніка, який не отримує там західна техніка. Е, отут я би трошки посперечався, тому що все ж таки західна техніка отримує бойовий досвід в Україні. Е, багато виробників вони надсилають нам, надають свою техніку в рамках там, технічної підтримки. Е, і виробники великобройні компанії вони лобіюють усіляко це. тому е, Ця конкретна перевага наша, випробувана в Україні на найбільшій війні, там спочатку Другої світової, вона може стати не зовсім нашою і не зовсім там унікальною. От і це ще одна там причина, чому там треба діяти швидше, тому що в один момент вони теж почнуть адаптувати цей досвід, який вони. Отримали тут на свій продукт, і теж усім розповідати на світовому ринку, що ми тут питання в ну умовно кажуть, цього брендингу виправлено в Україні. Про прости, господи, за такі слова, але от ну от для виробників зброї це зараз типу важливо, та що ця зброя воює в Україні, і вона там успішна. Та це якби знак якоїсь того, що вона придатна для там ведення сучасних великих воєн. От, але все одно, тобто обсяг того, що приходить по МТД, нам якихось ну там 5 дронів, якихось чеських, 10 якихось там американських. Ну, очевидно, що компанії можуть сказати, що та ця техніка була в Україні там на якось себе показала, але. Плані адаптації, ну реального, реального адаптації от виробництва і технології до того, щоб от змінюватись швидко, виходячи з того, що от ми послали там партію 50 одиниць на фронт, і всі 50 умовно, типу, спрацювали погано через те, що та компанія, яка сидить тут, яка от на прямому контакті з бригадою, яка використовує і бригадний цей командир, дзвонить, і каже: Ребята, тут якась лажа. Отут, От отак, отак і отак. І вони забирають швидко, перекрутили, поставили. Так, це працює та все, і всі наступні би, партії вже виходять е, з цим е, оновленням. Так, так. У ну, згоди... західних компаній, так. це займатиме, ну реально, там якщо не не місяці, то роки. А те, що в нас тут робиться за тиждень, так наша перевага, перевага наших виробників в тому, що вони тут. Знаходяться, вони тут спілкуються, і на, на літ по годинам умовний дрон, е, якщо ми говоримо про дрони, то він буде е, значно більше. Ще один такий аргумент є за: це масштаб виробництва. Ну, це закони економіки, закони бізнесу. Якщо ти виробляєш більше, ти виробляєш передбачуваніше, ти виробляєш стабільніше, у тебе є можливість краще дотримуватись графіку, е, ну, який тобі встановлює державний замовник там, міноборони, і у тебе є можливість здешевлювати свою продукцію за рахунок того, що. Ти робиш якісь оптові зам... гуртові замовлення компонентів, і виходить так, так що умовно там, українська компанія може за рахунок експорту забезпечити собі масштаб, а Україна може купувати дешевше ту саму техніку. Це, звісно, в теорії, в теорії. але теж може, може так і бути. Є... Ще таке поняття, як там ритмічне стабільне постачання. От у нас ж контрактування воно як працює. Е, у квітні законтрактувались, працюєш до листопада або до грудня, потім ще кілька місяців простоюєш, чекаєш нового контракту, а потім все заново. От так, так, такий цикл. І виходить, що. Об... Для багатьох компаній виробництво зброї це просто такий сезонний бізнес, як там на наполоні. Як по як, як, да, як на полуницю сходити позбирати? Е, от тільки просто сезон трошки довше, але все одно ну в суті це не змінює. Е, компанії простоють, простоють до свій рахунок, і треба як чимось забивати ось оце, цей проміжок. І якраз експертні контракти можуть допомогти його забити. Ну так, да, зняти там 10% з великого виробництва набагато ну там на потреби держави, набагато легше, ніж коли в тебе 100% на потреби держави, і воно все стоїть або пробуксує, або через те, що типу там півроку компанія не працювала, бо не було контрактів, люди розійшлися, ти втратив колектив. А так, коли там є якісь стабільні довгі контракти, ти можеш в принципі і колектив тримати, і прогнозувати щось. І відповідно потім державі це все одно краще, тому що в неї є стабільніший виробник, він більш прогнозований, можна в будь-який момент до нього звернутися і за ми з тобою вже півгодини говоримо про те, яка хороша Можна річ. Можна вічно про експорт це. Говорити, експорт так. озброєння. А чому ж тоді е, ну, вон, цей експорт заборонений? Чо, які аргументи у, у влади і е, у, там, державних органів для того, щоб е, блокувати цей експорт? Ну, ну, з того, що я чув, я вивчав цю тему. До речі, можете почитати мій текст на економічній правді. Ми там спілкувалися з депутатами, з асоціаціями, з виробниками різними. От, е, склали таку картинку. Яка відбувається дискусія. І три ключові аргументи проти це перше, це якби інформаційний ефект. Тобто ми зараз відкриваємо в експорт озброєнь. Що скажуть наші західні партнери? У західних партнерів, до речі, цього року вибори там у багатьох. Можливо, там цей надасть привід всіляким там противникам України, популістам, нас критикувати. Очевидно, надасть, очевидно, що будуть це робити, будуть говорити, що навіщо вам давати техніку, якщо ви її продаєте, так? Ну, абсолютно дурна, дурний наратив, але ну якби. Але дуже зрозумілий. Але дуже зрозумілий, так, широкому виборцю. І м от тут питання: чи маємо ми цього боятись, тому що, наприклад, от зараз йдуть певні процеси щодо української. Православної церкви московського патріархату, так. І зараз там частина американських виборців переконана, що ми сатаністи, які забороняємо християнство, так? І ну реально є там. Є ломи там. Лома. Не да, а лідер суспільної думки ЛСД. Це називається інфлюенсер. Да. Інфлюенсери, так. От, значить, які там просувають думку, і американці, там деякі з них. Я Я, думаю, даже, що багато я даже знаю Це... людину, яка фінансує а, тих інфлюенсерів, які просувають цю думку. Там. Вадим Володиславович, добрий день. Хто такий Вадим Владиславович? А, співвласник Метінвеста колишній, пам'ятаєш? А, новінський, Ага, я поняв, поняв. Ну так, да, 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 була така історія. Ну, якби. І чи заважає нам це робити, те, що ми робимо? І чи заважає? Вже рік не можемо з тим, не можуть народні обранці з тим дати собі раду. Чи це підтримці Україні? Ну, я думаю, це Частково може під... да. підважувати аргументи проти нашої підтримки. Так, дійсно, це є таке. Але тут треба просто. Зважити ризики і дуже грамотно прокомунікувати цю історію. Я розмовляв за ним депутатом, і він казав, що є різні ідеї, як це може прокомунікувати. Наприклад, загорнути це як умовно ми експортуємо зброю де-факто в країни НАТО, а все це робиться там. Посилаючись на наші безпекові угоди довгострокові, ніби ми обмінюємося з ними зброєю. ніби це безпекова така співпраця, хоча насправді це просто торгівля. Ну, от, це як один з варіантів, як це можна подати, так щоб це звісно, що все одно будуть критикувати, так, але все одно це може якось пом'якшити всю цю історію. Можна до процесу відкриття експорту якось залучати міжнародних партнерів, щоб вони допомогли там згладити деякі кути. Ну тут питання в тому, знову ж те, що ми говорили про те, що ми можемо експортувати, та? і очевидно, що мені здається, що найпростіший спосіб комунікації, чому ми експортуємо той чи інший вид озброєння, полягає в тому, щоб сказати, що от цього у нас дефіцит. от Все, що ми виробляємо, ми використовуємо і от цим нам допомагаєте. А у цього у нас надлишок виробничих потужностей, тобто ви можете або купити його тут в Україні. Ми для вас зробимо, або дайте нам гроші на це, або ми продамо його вашим компаніям, вашим країнам, які зацікавлені в цій продукції, бо нам треба гроші для того, щоб покрити дефіцит в інших місцях. Тому мені здається, що в принципі це можна прокомунікувати. Це ну насправді не так складно. Очевидно, якщо ми почнемо експортувати ракети і потім просити у німців дайте нам ракети, та або якщо ми почнемо експортувати бронетехніку і казати давайте нам бронетехну. Техніку, тоді це очевидно буде складно прокомунікувати. Ну, бо це якась трохи буде шизофренія, так. Але якщо ми будемо експортувати якісь там великі ударні коптери або розвідувальні безпілотні системи, яких поки що багато у кого немає. От, та. І ми готові ділитися. ділитися. з вами. Це та. в обмін, типу, навіть там на якісь технологічні рішення чи, чи техніку, чи, чи, чи просто на гроші, які потім підуть на це. То це можна, мені здається, прокомунікувати, бо ну, очевидно, у нас є як Стабільне виробництво ми плюс-мінус закриваємо свої потреби цим виробництвом, але ну, виробник може робити більше, і ми готові ділитися з нашими партнерами, допомагати нашим партнерам в рамках наших зобов'язань створювати якісь нові спроможності в їхніх арміях. Це можна навіть виглядати дуже дуже пристойно, і ну як це називається, трошки місіанством таким можна загорнути, і воно мені здається, може пройти другий аргумент. Мені, мені здається, найбільш притомнішим і серйозним це те, що ну, на думку багатьох людей. Під час воєнного стану держава має зберігати таку певну монополію на закупівлю української зброї в Україні. Чому так? Тому що, наприклад, якщо на світовому ринку там умовно Саудівська Аравія пропонує більшу ціну, то чому виробник взагалі має бути там зацікавлений працювати з державою, з державним замовником? Якщо він йому там платять більше, він там може заробляти, там дають більше авансу умовно. Чистий бізнес. Да. Звісно, що тут треба думати. А, от може може бути ще один варіант, от такий менш очевидний. Наприклад, навіть якщо ми робимо систему пріоритетності, тобто, що якщо там міноборони може Заявити, яку кількість він, воно готове купити у наших виробників, умовно так, якоїсь якогось безпілотника, то все одно ця компанія вона може, наприклад, розвивати проект з іншим безпілотником, більш дорогим, більш технологічним, який з більшою ймовірністю куплять на заході. І от питання: куди компанія буде направляти свої ресурси РНД? Головні так? да тобто, нам міноборони, наприклад, хотілося б, щоб вони направляли у. Більш дешевий безпілотник, який ми готові купувати, більш дешевий і масовий безпілотник, який потрібен в наших військах. А компанія може там думати, що тут ми більше заробимо, продаючи більш дорогу модель, і і більше перспективи, якби цей цікавіше, як технологічним бізнесменам, ми будемо розвивати цей продукт, тому що ми більше в цьому зацікавлені. І от як примирити от, виробників, державу от в цьому сенсі, це велике питання. тому що Якщо ми будемо пропонувати якийсь план на рок на рік. На два, там можливо на три. Що ми готові вас купувати, що має бути зарезервовано для сил оборони. Це буде круто, але у нас з плануванням є певні проблеми, тому що, по-перше, характер війни у нас такий, що дуже часто змінюються потреби збройних сил у там, різних технологіях. Сьогодні ця технологія актуальна, завтра не актуальна. Треба думати, як прокомунікувати про цю потребу, щоб виробник міг зарезервувати і пріоритетно працювати і над розробкою зброї для ЗСУ, і над виробництвом зброї для ЗСУ. Щоб не було так, що державного замовника відсувають на кілька місяців, тому що треба виконати контракт там, для саудитів або там, країни НАТО якоїсь. Угу. Ну, я, я коли говорив про це з, з різними людьми, то найбільш якимось притомним мені варіантом здалося квотування, що умовно 25% виробленої продукції в річному вимірі компанія може експортувати. Тобто є певні там види озброєння, які взагалі типу заборонено. Ну, заборона залишається повна на них, а є якісь види, типу, там, в яких є надлишок виробничих потужностей, які можуть на 25%, типу, законтрактуватися і продавати на захід як перший крок, щоб ну, обкатати цю технологію. Це буде легше прокомунікувати. Що ну, мовляв, у нас просто є надлишок потужностей, ми можемо їх отримати. Гроші вони або просто будуть стояти, або будуть приносити. Гроші на оборону. Та очевидно, що краще, щоб вони приносили гроші на оборону. Плюс це буде компанії будуть отримувати притік валюти, а не будуть її використовувати в. Для закупівлі там деталей і всіх комплектуючих, бо ж більшість там із них все одно це імпортні речі. Та? тобто Це буде вирівнювати можливість залучати валюту з продажів цих, цим компаніям, буде вирівнювати їхній фінансовий стан, тому що буде не тільки вихід валюти, а й прихід валюти. Та? І в принципі це не скажеться на якихось роботі на оборону держави, та? тому що ну, все одно три четвертих виробництва. Там і потужності мають бути зарезервовані під, під державні замовлення. Це, в принципі, може як перший крок, таке квотування може, мені здається, спрацювати щоб зрозуміти чи. Тому що ми всі ці розмови зараз, вони в більшості свої теоретичні. Та? Ніхто ж насправді толком не знає, чи от якщо дозволять цим компаніям експортувати цю продукцію, який буде на неї попит, чи буде цей попит, і, якби, а його не можна е з'ясувати до того моменту, поки якби, ти ну, не даси можливості вийти цим компаніям на ринок. Та? Якщо якби... б партнери не побачили, що у нас відкритий, і з нами можна взагалі да, предметно такі... розмовляти про що... Маємо такий попит та? Тобто Він теоретично, якби, мабуть, є, але хто його знає, чи він. Справді є. От. І тому ця така можливість часткового там, відкриття для певних видів продукції, вона, мені здається, може о, якби, і компаніям дати якийсь ковток свіжих ресурсів, та, і державі залишити все-таки монополію на о, закупівлю, якийсь, ну, тотальний контроль. Тому що, в принципі, для компаній це бізнес, а для держави це питання виживання. Та. Тому очевидно, чому держава намагається там, максимально тримати в, в, в ну, якихось. В рамках цих виробників, тому що для неї їхня продукція це можливість захищати власне, державу і можливість Збройним силам воювати. Тому це не питання там, якихось бізнесу чи заробляння грошей. Е, так, е, от саме про відкриття, як у нас люблять писати в документах експериментальна, експериментальна постанова, експериментальний механізм. Е, це один варіант, як перевірити попит, і другий варіант це просто почекати, поки компанії там частково перенесуть свої потужності там в інші країни. До речі, ті компанії, про які я сказав, що вони переносять потужності, це не означає, що вони повністю вийшли з України. Це означає, що вони там частково переносять. От і вони вже починають там працювати. Тобто не означає, що вони там будуть повну силу працювати і вже там наводнювати своїми дронами весь західний ринок. Тобто ще пройде час, поки ми побачимо там попит на якогось того ж далеко до да, безпілотника mm -hmm. е е мені здається, що тут краще не чекати моменту, коли компанії вийдуть в та, бо вони потім е не повернуться. Їх складно буде мотивувати, якщо в принципі можливо буде е мотивувати їх повернутися сюди і платити податки тут, а не десь якихось в жорних юрисдикціях. Ну, чесно кажучи, я не бачу от, саме в плані бізнесу, коли там війна закінчується, взагалі сенсу цим компаніям повертатись на батьківщину, Саме економічного сенсу. Тобто, скоріш за все, якщо ти переїжджаєш, і якщо тобі вдалося під час війни переїхати, то те, що ти переніс, воно залишається там і... і на цьому все. І ще один аргумент є, це умовно, якщо ми продаємо якусь технологічну зброю за кордон, а чи не потрапить вона до росіян. Це може бути, наприклад, росіяни її можуть розібрати, подивитись, що там є. З одного боку, вони і так постійно це роблять, вони збивають наші безпілотники, і у них там, я думаю, є великий справочник, да? довідник з нашою зброєю, з нашими компонентами. Я читаю їх телеграм-канали про безпілотник, вони постійно щось наше розбирають. По-друге, росіяни можуть, наприклад, отримати якісь дефіцитні технології. От так, от таким чином. Ну, Пам'ятаєш, як було з двигунами Богуслаєва? Угу. Цей аргумент, мені здається, він трошки перебільшений, тобто на світовому ринку озброєнь є все ж таки певні інструменти для контролю за реекспортом. Але я з того, що я чув, є ідея зробити такий в собі білий. список. Білий список з дружніх країн, дружніх організацій, з якими ми можемо вести перемовини про експорт зброї, і мені здається, що це. Розумне, якби розумне, розумне рішення, розумна ідея, тому що ми не можемо бути впевнені в тому, що якщо ми не продаємо щось з Єгипту або там в Пакистан, або в Індію, що воно не опиниться в руках ворога. Навіщо нам це потрібно? Угу, угу, угу. В принципі, так. А ти слідкував за цим, писав текст. Що із того, що ми з тобою зараз обговорювали? Чи є якісь ну, серйозні там дискусії на, на, на цю тему, і можливо, вже якісь дії робить там влада, рада, Кабмін, не знаю, якісь міністерства стосовно можливості відкриття експо? Ну, по-перше, треба розуміти загальне загальне тло того, що відбувається. Я спілкуюсь з різними. Спілкувався з різними чиновниками оборони різного скажімо так рангу, і багато серед них підтримують цю ідею. Саме оборонних чиновників. Деякі це роблять публічно. Ну, наприклад, керівниця Агенції оборони закупівель там, на парі своїх інтерв'ю сказала, що, можливо, експорт має бути привідкритий. Отак, обережно. Серед виробників, там, очевидно, все там вони вже кричать про це. Ну і взагалі, от я згадав про Агенцію оборони закупівлі Міноборони, коли за головний замовник говорить про те, що ми не проти, то це все ж таки певний сигнал. Я знаю, що якби, Асоціація технологічні сили, яка якраз об'єднує ці технологічні компанії, яка, я думаю, найбільше стикається з цією проблемою, що компанії хочуть там виїжджати за кордон, або вони вже хочуть вирватися на світовий ринок, заробляти більше грошей, розвивати свої продукти, вони там запропонували одну ідею, щоб. Виробники, коли звертались до ДЕСЕК за проханням надати дозвіл на експорт, щоб от між виробником та ДЕСЕК був ще один орган, який кожну заявку окремо аналізуватиме на предмет того, чи можна це експортувати, чи може краще почекати, чи може краще не так багато в менших кількостях. І щоб вони надавали рекомендацію ДЕСЕК, і ДЕСЕК вже на основі цих рекомендацій. Приймало рішення. І ну, звісно, що ця система має бути дуже прозорою, тому що ну, ДСЕК має давати чітку відповідь, або цей орган, який буде поміж виробником та ДСЕК, чому ви відхилили заявку, або чому ви дозволили експортувати, тому що якщо не буде пояснень, то це, це вже корупційні ризики, а нам таке не потрібно. здається, Легше просто змусити сам десек працювати якось. Началь у них компетенція достатньо для того, щоб визначити, що є затребуваним, що ні. От там в, ць в, ць в цьому проєкті, який запропонували, там має бути якийсь орган, там, типу міністр Техпрому. Міністер Техпрому постійна комунікація з Міноборони, з Генштабом. І, типу, чому би їм не бути таким представником уряду і Збройних сил? І не під їхнього імені видавати вердикт. Так, ми це можемо експортувати. Або ні, ми це не можемо експортувати. Навіть ще зараз замовлення поки не буде, але все одно ми не можемо. Ну, заради безпеки і будь-яких там аргументів. І наскільки я розумію, наскільки сказав депутат Маріковський, у розмові він відкрито про це говорить, що зібрали на комітеті засідання. Представники Міноборони, прому, Генштабу, Мінекономіки, і почали обговорювати, як то кажуть, договорились договарюватися. Тобто створена робочу групу, яка спробує зважити всі ці ризики, які є, і спробує розробити конкретний, всеохопний механізм, якого, я нагадаю, в Україні зараз немає в жодному вигляді. Якби. Тільки от це зараз в ручному вигляді відбувається, в ручному вигляді і забороняється. От і вони почнуть щось з цього робити. От я тут не знаю, наскільки взагалі створення робочої групи в парламенті це близько до вже конкретного ну, рішення, ну, я тут не можу. сказати. Більше ніж ніщо, але до прийняття конкретного рішення це все-таки ще далеко. Тому що ну, і очевидно, що. Ще й тому, що я знаю, що сам Зеленський, е, типу, дуже проти відкриття експорту. Сам Зеленський особисто, прям особисто Зеленський, да проти. Е, ну і на ставках він кілька разів завертав цю ідею, що отмовляв не на часі. Да? Тобто який експорт, подивіться, що відбувається на фронті. У нас все, що ми можемо виробити, має бути там, а не так. А хіба Зеленському не, не можуть пояснити, що мова йде про розброю, яка не народиться без, без грошей, які можна отримати на експорті? О, для того, щоб могти пояснити, треба, щоб був о, хтось дерзкий, хто скаже, типу, ні, батя, ти не прав. Тут це насправді зовсім по-іншому. Та? Якось о, така манера о, спілкування не, цей, не в пріоритеті. Зараз, тому якби складніше з цим. О, ну і, ну, Чесно кажучи, в цього є певний, якби дуже зрозумілий підтекст, та? тому що. Кожен там день о, Зеленський спілкується ж, якби з, з усіма генералами, там, з командуванням, з усіми, вони йому кажуть, треба це, треба це, треба це, треба це, треба це. Потім приходять виробники і кажуть, що да, вам треба, але ми хочемо це, це і це продавати отуди. Він ачу ну, туди, як а не сюди. А, тут, отут є потреба, якби і вона для нас пріоритет. Ну, типу, ваші, ваші прибутки, якби це дуже прикольно, але ну, якщо ми зараз. Втратимо Україну, то ваші прибутки будуть десь в кращому разі генеруватися і осідати, десь в західних компаніях, якщо не буде цієї країни, то якби нам в принципі буде байдуже, де ви бути так. Я теж чув таку історію, що десь зверху там блокується от ця якби ініціатива, тому що там, коли місце техпром Міноборони минулої осені. Осені 23-го року збирали виробників, вони якось це питання зачіпали. Тобто, вже була якась розмова про це, все піднімалося. А потім, ну, наскільки мені відомо, щось десь на якомусь рівні, коли ця ідея пішла вище, воно, його, її просто завернули, І, і потім це взагалі такою чи темою табу стало, чи я не знаю, навіть там у стратегічних документах, які я читав, там про розвиток міжнародної співпраці, там чітко прописано, що Україна зможе експортувати зброю. Після війни. Тобто, навіщо це прописувати от, аж так в цих стратегічних документах? Ну, е Це не стратег... стратегічні документи, я маю на увазі, типу, стратегія. Це не щось таке супер закрите, суперсекретне, щоб ви не думали, да. не, ну, й, Хай би і закрите секретне, все одно, як би цього не змінюється. Поки що така установка ну, в верхівці е е управління військово-політичного. Такий настрій, якби що поки війна, типу, вся зброя, яку ми можемо зробити, яку ми можемо купити, яку ми можемо якось затягнути в Україну, мусить бути. Куплена, зроблена і затягнута в Україну. А якщо ми зараз почнемо продавати зброю за кордон, то це якби з одного боку принесе гроші якби, компаніям, та це типу плюс, але з іншого боку, як тоді типу, брати трубку і дзвонити комусь іншому президенту, казати: типу, брат, ми тут погибаємо, в нас тут все плохо. Будь ласка, типу, віддай нам останні там в тебе ми знаємо, є якісь там стінгери чи ракети, чи якісь системи Він Скаже: Та ну дивися, ви там експортуєте, я так розумію, у вас все хорошо, типу нашому. Ми до речі, можемо зробимо не знати всієї інформації. Ну, звісно, що ми там нас немає на ставці, ми не знаємо, з якими проблемами вони кожен день зіштовхуються. тому, можливо, аргументів проти відкриття експорту їх значно більше. Просто ми про них не знаємо і про а, них просто ну, не українському. Це насправді говорити. один головний оцей, про який ми говоримо: що все, що є, треба тягнути в Україну, а не з України. Та? І від цього напряму залежить якби існування держави, тому що це дає можливість або не дає можливість Силам тримати периметр. Оце якби головний аргумент. Все інше це якісь, е, типу, похідні. І от поки що там бажання компанії, можливість їхньої заробітку, там покращення виробництва, стабілізація цього виробництва, притік валюти, все інше це все типу, дуже важливі, прикольні аргументи, але вони поки що не відповідають на цей контраргумент, що, типу, нема, не не робе. От поки що тут воює. Але дискусія триває, якби розмов про. Можливе відкриття експорту стає більше, все більше наших лідерів думок висловлюються про це. Ну, наприклад, там Тарас Чмут про це заявляв публічно, це, ну, це все ж таки авторитетна людина в оборонній галузі. Якби. Тарас е, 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 да. е, Ну, Тобто все більш сміливішими стоять голоси тих, хто. Готові поручити за цю ідею. І я би хотів, щоб ставали сміливішими голоси тих людей, які проти цієї ідеї, щоб у нас була здорова дискусія і щоб ми прийшли до якогось розумного рішення. Воно може будь-яким, головне, щоб воно було зваженим і відповідало нашим реаліям. Так точно, все, подякували. Розказали з Богданом вам все, що знали, все, що вам треба знати на цю тему. Дали вам матеріал для того, щоб обдумати і скласти свою думку. І я думаю, що о, ті, хто нас дивилися, так само поділилися на дві групи, тих, хто. Розуміє, чому треба відкрити експорт, і тих, хто категорично проти, тому я закликаю обидві групи написати гнівний коментар під цим відео, лайкнути його і відправити комусь зі своїх колег зі словами Диви, яке класне або диви, яке кончене. Та головне, не будьте байдужими. Підписуйтесь на клуб Української правди, підписуйтесь на цей канал. І дивіться, лайкайте, коментуйте і насолоджуйтеся. Ми намагаємося зробити все для того, щоб ці випуски були цікаві і корисні для вас. Та? Все. До наступної зустрічі. бувайте.